телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий день. Співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою викрили на систематичних хабарах керівника Миколаївського слідчого ізолятора. Правоохоронці встановили, що полковник внутрішньої служби налагодив механізм отримання неправомірної вигоди від ув'язнених за безперешкодну передачу їм заборонених предметів. За свої послуги він вимагав талони на бензин. Під час проведення обшуків, як у приміщенні слідчого ізолятору, так і за місцем мешкання та в приватному автомобілі чиновника, віднайдено численні підтвердження у протиправної діяльності, так само великі значні об'єми талонів на пальне. Керівнику Миколаївського слідчого ізолятора повідомлено про підозру в скоєнні злочину за статтею 368 Кримінального кодексу України. Це в більшій мірі стосується слідчого ізолятору, предмети, які не повинні були там опинитися. У такий спосіб ув'язнені заробляли собі можливість, скажімо так, користуватися мобільним зв'язком, а також безперешкодним пересуванням по слідчому ізоляторі. Триває досудове слідство для встановлення інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З колективом Миколаївського суднобудівного заводу сьогодні зустрівся голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Обговорювали питання виплати заборгованості із заробітної платні. Заборгованість тягнеться четвертий рік поспіль. Колишній завод імені 61-го комунара знаходиться на балансі «Укроборонпрому». 15 червня на підприємство зайшли кошти – 3 мільйони 100 тисяч гривень. Тепер борг перед робітниками складає 55 мільйонів. «Оборонпром руками директорів, яких сюди…» «Оборонпром постійно руками директорів, яких сюди призначав, грабував та вбивав завод. Адміністрація стояла осторонь, відписуючись від цього. А зараз люди прислали якусь копійку – 3 мільйони. Що таке 3 мільйони на 500 людей?» Неодноразово працівники суднобудівного заводу, щоб привернути увагу влади, влаштовували акції протесту та пікети на різних локаціях міста, перекривали дороги. «Збільшений статутний капітал на 39 або 40 мільйонів гривень. І за рахунок збільшеного статутного капіталу йдуть надходження. В наступному місяці, я сподіваюся, що надходжень буде понад 5 мільйонів гривень. І так далі до кінця року. Тобто практично кожного місяця, кожне півтора місяця будуть йти надходження. Тому я вас всім вітаю. І сподіваюся, що ми в цьому році знімемо ваше проблемне питання». Окрім проблеми з заборгованості, в акваторії заводу дислокується та безкоштовно обслуговується крейсер «Україна», який був побудований на замовлення Міністерства оборони ще за часів Радянського Союзу. В незалежній Україні був на балансі Міноборони, а тепер нічий. То, що буде... Те, що питання буде, вочевидь, вирішено по крейсеру, воно не може бути не вирішено. Не може бути вічно цієї ситуації. Вона вже, звісно, утомила багатьох і тут на заводі. Ми черговий договір відправили до Міністерства оборони. Чекаємо наразі від них відповідь. Завод орієнтований на військові замовлення, але сьогодні суднобудівне підприємство виконує лише ремонтні роботи. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Як дотримуються державних будівельних норм під час облаштування з'їздів з тротуарів для людей з інвалідністю? Останні нарікають на якість виконаних робіт. Про це йшлося і на апаратній нараді у Миколаївського міського голови. Ми пройшли за кількома адресами, де роботи з облаштування тротуарного покриття вже виконані або ще тривають. І подивилися, як там облаштовуються заїзди для людей з інвалідністю. Під час облаштування заїздів на тротуари є варіанти, коли роблять їх неправильно. Тобто це небезпечні конструкції, неможливо якими скористатись на візку. Ми дуже раді, що у нас в місті запустилась все ж таки ця робота. З кожним днем ми бачимо покращення доступності для людей з інвалідністю. Але, певно, більше питань до підрядних організацій, які виконують ці роботи. Щоб вони просто, коли їх роблять, вони не зовсім відповідально приступають до виконання робіт і роблять високі заїзди. Реально, я вже навіть підножка, я просто цепляю.
Висота цього заїзду за адресою вулиця Адмірала Макарова, 2, 7 см. Замість встановлених державними будівельними нормами граничних 2,5. У нас просто питання до підрядних організацій, коли вони здійснюють ці роботи, навіщо витрачати зайві кошти і класти бордюр реально, як ви бачите на цьому заїзді. Якщо можна зробити асфальтом плавний заїзд і затягнути його далі на тротуар, і буде кут нахилу дотриманий правильно, і не буде ніяких перешкод. Зупинив Ольгу і заїзд у дворі. От у нас є такий пособничок по доступності, доступність до об'єктів та житлового та громадського призначення. І тут чітко прописано, яким має бути спуск на тротуарі. Тобто є такий пункт. Край пандуса повинен зістиковуватись з дорогою, тому що навіть незначна різниця між поверхнями в 5 мм може становити небезпеку для людини в інвалідному візку. На одному з об'єктів роботи тривають. Зняли покриття, ремонтують тротуар. Ось як ви бачите, на задньому плані тривають роботи з ремонту прилеглої території до паспортного столу центрального району. Це соціально значимий об'єкт, так як паспортний стіл звертаються всі люди. Всі жителі нашого міста незалежно від фізичного стану. Як ми бачимо, бордюри на пішохідному переході не прибирають. Ось питання до підрядної організації або до замовника робіт заводської адміністрації. Чи будуть зроблені з'їзди? У заводській адміністрації її очільник Віктор Дмитрук, щоправда, у телефонній розмові запевнив, з'їзди будуть зроблені згідно з нормами. А хто контролює дотримання норм? Так, бувають у нас скарги, дійсно надходять від людей з обмеженими можливостями, що неможливо цими пандусами, які зробили, ані піднятись на візку, ані спуститись нормально. Але для цього існує технагляд, який повинен приймати ці роботи. Якщо ці роботи виконані у невідповідності з ДБН, державними будівельними нормами, то ці роботи потрібно переробити. Там, де під час капітального ремонту, там згідно з кошторисом, там я впевнений, що порушень не було. І пандуси були виконані згідно з правилами цих з'їздів. Там, де виконувалось з поточним ремонтом, я вам чесно говорю, що я не певен в цьому. І сьогодні, виконуючи обов'язки директора Кузнецовим, дано доручення мені обстежити до кінця тижня всі ці об'єкти. Домовились, що наступного понеділка в управлінні технагляду нам повідомлять результати цієї перевірки. Олена Міщенко, Артем Білібов, Олександр Пан, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений безпеці на воді. Що необхідно знати під час перебування на воді і як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації, ведуча програми «Тема дня» Анна Терешевська дізнаватиметься у начальника сектору техногенної безпеки управління запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління ДСНС України у Миколаївській області Олександра Швеця та президента Федерації підводної діяльності і спорту Миколаївської області Сергія Куща. А я прощаюся з вами до наступного. Наступної зустрічі.